Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину будемо з вами разом працювати у цій студії. Вже готовий вітати у нашій студії гості цієї години. Це Іван Крулько, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую, що долучились до нашого ефіру. З вами хочеться сьогодні обговорити якомога більше питань і тем. Поетапно давайте. Дивіться, хочу почати з Мінська, з тристоронньої зустрічі, яка нині там триває. Є ось така новина, що сьогодні в Мінську українська сторона підніме питання зменшення кількості росіян в ОБСЄ. За словами Ірини Геращенко, це пов'язано з нещодавним випадком, коли спостерігач місії вітався з бойовиком підтримуваною Росією угруповання ЛНР. От стосовно цієї інформації, стосовно зменшення росіян в ОБСЄ, спочатку хочу вас питати вашої думки, і чи можливо взагалі це? Безумовно, що ми повинні все робити для того, щоб взагалі виключати присутність росіян в будь-яких місіях. Чи то місія ОБСЄ, чи то місія, якщо буде миротворча операція під егідою ООН. Чому? Тому що Росія є по факту стороною конфлікту. Через зовнішній вплив Росії, через її агресію відбулася окупація Криму і окупація частини Донбасу. Єдина відмінність, що в Криму не ведуться бойові дії, а на Донбасі такі бойові дії ведуться постійні. Тому насправді немає логіки, коли в миротворчих місіях або будь-яких інших спостережних місіях присутня сторона конфлікту. Чим проблема Мінська? Проблема Мінська полягає в тому, що Росія в цих переговорах виступає не як зачинщик всієї війни, не як сторона конфлікту і агресор, а виступає як миротворець. І видає, що нібито там якесь громадянське протистояння, а вони прийшли мирити. І в цьому є головна проблема Мінська, і в цьому є його слабкість. Тому насправді в цій ситуації це є правильна позиція, що їх треба зменшувати. Я вважаю, що їх взагалі треба виключати з такої спостережної місії, бо не може бути ситуації, коли той, хто веде війну, він і спостерігає за тим, щоб відбувся мир. Той, хто розпочав війну, ніколи не буде прагнути миру. Пане Іване, повернемось до цієї теми. У нас зараз оперативне включення Мамета Мамбетова, адвоката. Мамет, здравствуйте. Давайте проверим связь. Слышите ли вы нас? Здравствуйте. Мамет, скажите, пожалуйста, вот вы в своем фейсбуке, на своей страничке написали, что на вас давят. Каким образом, скажите, пожалуйста, это проявляется? Ну, вчера, 28 ноября, я и мой подзащитный Шевкет Разаков были приглашены в следственный отдел Следственного комитета по Республике Крым и Бахчисарайскому району. Там нас ознакомили с окончательным вариантом обвинения, и мы подписали уведомление о том, что предварительное расследование по данному уголовному делу уже закончилось. Следователь тут же потребовал от нас, чтобы мы буквально приступали к изучению материалов уголовного дела. То есть очень быстро мы это должны были сделать. И уже на сегодня, на 29 ноября, потребовал от нас, чтобы мы явились в следственный отдел, чтобы, собственно, занялись именно ознакомлением материалов уголовного дела. На что я возразил, сказал, что по закону у нас есть 5 суток, и мы не можем в силу занятости своей сегодня именно в 2 часа дня, как они хотели. В ответ он сказал, следователь ответил, что мы обязаны сегодня явиться, ознакомиться, все подписать. В общем, нас загоняют в очень такие рамки, где мы должны вот буквально в течение нескольких часов ознакомиться с материалами уголовного дела и, соответственно, подписать все необходимые протоколы. Но это так не делается, это нарушение уголовно-процессуального законодательства. У нас есть 5 суток на то, чтобы мы приступили к изучению материалов уголовного дела и, соответственно, разумный срок для того, чтобы мы могли изучить эти материалы, а там несколько томов материалов уголовного дела, и, соответственно, подготовить необходимые для нас ходатайства. На что мы услышали возражения, и сегодня, и все мы должны подписать сегодня. Не знаю, с чем такая спешка, может быть, праздники новогодние приближаются, дело закрыть нужно. Но, тем не менее, идет грубое нарушение уголовно-процессуального законодательства.
На мое возражение явиться следователь сообщил, что в противном случае он закроет моего подзащитного, хотя санкция статьи данного уголовного дела не предусматривает вообще лишение свободы. Но, тем не менее, он пригрозил, что изменит меру пресечения и закроет моего подзащитного. Но возмущает то, что это не первая угроза, которая в мой адрес прозвучала. Уже на одном из следственных действий данный следователь пригрозил мне в кабинете надеть наручники за якобы распространяемые мною материалы предварительного расследования. Спасибо большое за оперативную информацию. Мамед Мамбетов, адвокат, был на прямой связи со студией АТР. Будем держать с ним и дальше связь и делиться оперативной інформацією з вами. Повертаємось до студії. Іван Крулько, народний депутат України, фракція «Батьківщини» у студії. Пане Іване, коротко, хочеться почути ваш коментар. Як Україна взагалі повинна реагувати на такі от тиски, репресії з боку окупаційної влади Криму? Безумовно, що я дуже добре розумію, в якій складній ситуації знаходяться зараз в Криму громадяни України. Ті, які відчувають себе частиною України, і ті, які хотіли би, щоб Крим відновив повністю свій статус як невід'ємної частини української держави. І я чудово розумію, що в Росії не працює закон. І тому, коли навіть адвокат каже, там іде грубе порушення кримінально-процесуального законодавства, то кримінально-процесуального законодавства чийого? Країни, яка є окупантом, яка не визнає норми міжнародного права, яка порушує всі можливі міжнародні конвенції і взяті на себе зобов'язання, як в контексті як двосторонні зобов'язання, так і ті зобов'язання, які брала Росія, коли ставала членом ООН, Ради Європи і інших міжнародних організацій. Тобто тут, безумовно, я жодним чином не можу заздрити тим людям, які опинилися в цій ситуації. Навпаки, вони є мужніми, що вони тримаються, що вони відстоюють свої права так, як можуть. Що Україні треба в цій ситуації робити? По-перше, ми не можемо говорити про Донбас відірвано від Криму. Коли ми говоримо про окуповані території, ми завжди маємо говорити про весь комплекс проблем. І Крим, і Донбас. За юридичним статусом Крим і Донбас є ідентичними. Відмінність тільки полягає в гарячій стадії війни. Але і там відбулася окупація завдяки російським військам. І в Донбасі відбулася окупація завдяки російським військам. Тому, коли ми приймаємо будь-які законодавчі акти стосовно окупованих територій, вони не можуть стосуватися якоїсь частини окупованих територій. Вони мають стосуватися універсально усіх тих територій, які окупувала Російська Федерація, включно з Кримом. Це є ключова позиція. І якщо ми будемо вибудовувати саме таким чином нашу правову позицію, правову лінію, тоді ми зможемо в перспективі подавати проти Росії позов, претензію за збитки, які нанесені у зв'язку з окупацією як Донбасу, так і Криму. Ну, а зараз, безперечно, що ті можливості треба використовувати, треба буде звертатися особам, які, на жаль, потрапили перед переслідуванням окупаційної влади, звертатися до Європейського суду з прав людини, вигравати ці суди проти Росії і готуватися до того, що Росія повинна понести повноцінні репарації за ті злочини, і військові в тому числі, і злочини проти прав людини, які вчинялися і вчиняються в цей момент. І повертаючись до теми, яку ми до прямого включення адвоката зачіпляли, це тристороння зустріч у Мінську. От хочу зачіпнути ще тему полонених. Знову ж таки, бачили новини стосовно того, що не можуть домовитись про обмін полоненими. Або, причин там дуже багато, або неузгодженість списків, або блокує та чи інша сторона. От хочеться ще почути ваш коментар з цього приводу. Чому так трапляється, що не можуть дійти згоди? Треба також нам всім прекрасно розуміти, що ці підставні особи, пішаки, не є тими, які представляють так звані ЛНР і ДНР, вони не є тими, хто приймають рішення. Рішення приймаються в Кремлі.
І в Кремлі, як зазвичай буває, вони ж господарі свого слова. Вони можуть слово дати, слово забрати. Будь-яка угода з ними підписана, не вартує паперу, за словами Бісмарка, да, на якому написано. Тому насправді треба прекрасно розуміти, що ті люди, які там оголошують про якісь домовленості, вони не можуть бути гарантами їх виконання. Бо гарантом виконання будь-яких домовленостей може бути Кремль і особисто Путін. Тому чому зриваються весь час ці обміни полоненими, що мало відбутися вже давно? Тому що в Кремлі немає прийнято рішення стосовно цієї позиції. Але і тут є проблема. Знаєте в чому? Частина українських громадян, яких захопила Російська Федерація, знаходяться в місцях позбавлення волі на території Росії. Не на території Донбасу, на території Росії. І відповідно, що вимагає Росія? Там іде зараз обмін полоненими 300 там, на, здається, 70. Да, ну, приблизно, да, тобто, щоб ми не помилилися в цифрах. Там. Але в цих 300, які вимагає Росія повернути, так би мовити, видати нібито ДНР, ЛНР, є громадяни Російської Федерації. І не йде мова про те, що Росія в свою чергу видасть тих громадян України, яких незаконно вона утримує на своїй території. Про цих мова не йде. І таким чином, якщо Україна, але Україна готова на цей обмін, зробить обмін і російських громадян, то нам буде дуже складно потім повернути громадян України, яких треба повертати, яких незаконно утримує Росія на своїй території. Цей нюанс наші переговорники повинні завжди тримати в голові і домагатися того, щоб обмін полоненими відбувся в тому числі тих, які знаходяться на території Російської Федерації. Це один момент. І другий момент. Слабкість Мінську. Слабкість Мінську полягає, по-перше, в тому, що ми вже говорили про те, що Росія на цих переговорах виглядає як миротворець, а не як сторона. Це один момент. І другий момент, що ми проводимо переговори на площадці країни, яка є союзною державою для Росії. Тобто для Росії це максимально комфортні умови, Мінськ. Для України це максимально некомфортні умови. Більше того, в цих переговорах не беруть участь гаранти нашої безпеки по Будапештському меморандуму. Тому позиція Батьківщини полягає в тому, що нам треба, як країні, домогтися все-таки того формату переговорів, який буде в себе включати Сполучені Штати, Велику Британію додатково, а можливо інші країни, які є нашими сусідами і які дійсно зацікавлені в тому, щоб мир, який буде відновлений рано чи пізно на Донбасі, він був справедливий, і щоб безпека Європейського Союзу від цього не зменшилася, а навпаки стала сильнішою. А як тоді розуміти ситуацію з Білоруссю, що там затримують наших українців, затримують у Білорусі? Вони справді працюють на розвідку чи... Ну, в Білорусі не було і немає демократичного режиму. Там є режим Лукашенка. Лукашенка – режим авторитарний. Він же ж пересадив свій час всю опозицію, яку тільки міг. В Білорусі не існує вільних виборів. Саме через те Білорусь і не є учасником повноправним політики Східного партнерства. І в політиці Східного партнерства Білорусь стане повноправним учасником тоді, коли там буде відновлений демократичний режим. 6 країн Східного партнерства 5 беруть участь повноцінно. Це Україна, Вірменія, Азербайджан, Грузія, Молдова. І Білорусь мала би бути, але оскільки там авторитарний режим, то Європейський Союз має санкції до цього режиму. Тому, безумовно, що ми повинні цей фактор завжди враховувати. Плюс, давайте розуміти, що Білорусь в повній мірі залежна від Росії. По поставкам енергоносіїв, по поставкам ряду товарів споживчої групи. Білорусь є союзною державою для Росії. І вплив Путіна на цю країну є неймовірним. Я взагалі собі не уявляю, як країна, яка є площадкою для проведення такого роду переговорів, може бути в той же час майданчиком для проведення навчань Запад-2017, які щойно відбулися, які насправді були направлені проти Європейського Союзу, проти країн НАТО, які мали на меті не оборонний характер, а наступальний характер, які мали в участі аномальну кількість техніки і військових Російської Федерації, які всі не виведені, а там залишилися. І тому, безумовно, що це є, в цьому полягає слабкість Мінську. І саме через те цей формат переговорів не може досягти тих очікуваних успіхів, які всі від нього чекають. Чому і ми, як Батьківщина, наполягаємо на тому, що
успіх переговорів залежатиме не тільки від того, що вони відбуваються як факт, а від того, хто в них бере участь як переговорщики і хто гарантує результати цих домовленостей. Сполучені Штати і Велика Британія мають бути учасниками як гаранти нашої безпеки по Будапештському меморандуму. І, до речі, цей документ, Будапештський меморандум, він передбачає спеціальний формат. І цей формат є форматом консультацій. Коли, якщо Україна відчуває небезпеку з боку країни, яка володіє ядерною зброєю, вона може запросити такі консультації, в яких мають обов'язково брати участь всі підписанти Будапештського меморандуму. А це Сполучені Штати, Велика Британія, Росія, Україна, і плюс 2 країни долучилися вже після цього меморандуму в односторонньому порядку. Це Франція і Китай, які також володіють ядерною зброєю. Власне, цей клуб і мав би бути основою для того, щоб такі переговори велися, і мені здається, вони були більш ефективні. От Курт Волкер, він висловив свою думку, позицію стосовно того, що треба зробити, щоб врешті-решт якось припиняти цей конфлікт і на Донбасі, і в Криму. Давайте зараз маємо його цитату, давайте зараз її послухаємо. Україна зобов'язана піти на складні кроки для повернення Донбасу і надати особливий статус Донбасу і амністувати бойовиків. Україна повинна бути готова це зробити, а Росія повинна забезпечити безпеку на сході України. Але президент Путін ще сам не прийняв рішення, що робити на Донбасі. Ось така заява Курта Волкера. Як її можна сприймати? Що все ж таки розкритися і спілкуватися, і йти на мир? Ну, мені здається, що ця цитата взята з контексту його спіча. Я вчора був учасником якраз Національного експертного форуму, який проводив Інститут Грошеніна. І якраз під час цього Національного експертного форуму, де першою панельною дискусією була якраз тема безпеки, я мав можливість виступити також під час цього форуму, було включення Курта Волкера. Він там сказав насправді дуже сильні слова стосовно позиції Сполучених Штатів по Донбасу, стосовно повної підтримки України, стосовно виведення російських військ. Так от, в чому полягає його позиція? Я повністю підтримую. До речі, я маю сказати, що він добре обізнаний в ситуації і є повним союзником України в цьому питанні. Він вважає кілька речей. Перше, що передумовою для будь-якого політичного процесу мають бути безпекові моменти. Безпекові моменти полягають у виведенні російської техніки, військ з території Донбасу, контролю миротворчою місією над всією територією і, головне, над кордоном між Україною і Росією, тобто перекрити допуск військ, техніки і всіх інших засобів, які цю агресію продовжують. І тільки після цього, через певний період часу, ми можемо говорити про те, що там почнеться політичний процес. Як цей процес може початися? Має бути відновлена діяльність усіх українських органів влади. Має відновлена бути дія українського закону на території Донбасу в повній мірі. Після цього мають відбутися вибори, які оберуть місцеву владу на Донбасі. Вони мають бути вільні, не під дулами автоматів. І насправді це вже буде правом народу місцевого обрати ту владу, яку вони хочуть. От нехай вибирають. Да, дійсно, для України це буде дуже серйозний виклик. Україна має бути готова до того, що це не просто повернення територій. Це території, де впродовж цих усіх років відбувалася промивка мізків громадянам України. Повноцінна. Інформаційна атака. Це буде повернення людей, які жили в умовах окупації, в умовах війни. Там буде частина людей, які деякі свідомо, деякі несвідомо, але співпрацювали з окупаційним режимом. І є колаборантами. Говоримо прямо. Безумовно, що ці всі виклики є. Але найголовніше, що це буде вимагати від України дуже серйозних вкладень, багатомільярдних вкладень в те, щоб відновити економіку. На сьогодні затоплені всі шахти. Зруйнована інфраструктура. Все розграбовано, що можна розграбувати. Немає дії закону. Тому, безумовно, що для України це виклик, і цей виклик треба буде нам проходити. Я сподіваюся, спільно з допомогою міжнародного співтовариства. Але головне, що покроково ці всі речі, про які я кажу, можна буде робити і потрібно буде робити, забезпечивши безпеку і контроль над кордоном. Зупиніть прихід російських військ, виведіть російську зброю, і через кілька місяців ця територія стане іншою. І стане всім зрозуміло,
навіть тим російським пропагандистам, які зараз розказують, що там є громадянське протистояння, що це насправді абсолютно зовнішня агресія, яка не має нічого спільного з внутрішніми процесами в Україні. А як з Кримом бути в такому випадку? Крим складніше питання. І безумовно, що Росія хотітиме, я навіть не виключаю, що вторгнення в Донбас для Росії було запобіжником для того, щоб говорили про проблему Донбасу і забули про проблему Криму. Да? Щоб Україна погодилася з тим, ну добре, Крим буде російський. Але маю сказати позицію нашої політичної сили, і мою особисто як політика, позицію Батьківщини, вона полягає в тому, що ми ніколи не погодимося з тим, що Крим може бути за будь-яких умов визнаний як російська територія. Крим є українським, Крим є українською територією, і Росія зробила його незаконну анексію і окупацію. І тому, чому я кажу, що всі законодавчі акти, які стосуються тимчасово окупованих територій, мають включати Крим, вони мають бути універсальними. Ми не можемо в жодному випадку забути про те, що рано чи пізно доведеться повертати і Крим. Коли це відбудеться? Я вважаю, що це можливо буде після зміни режиму Путіна в Російській Федерації. І це відбудеться обов'язково. Треба набратися терпіння. А Україні треба зараз намагатися проводити політику в Криму. В чому вона має полягати? Як мінімум в тому, щоб відновити трансляцію на Крим українських каналів, щоб громадяни, які там проживають, які відчувають себе частиною України, отримували інформацію з України, щоб контент цієї інформації був правдивий, і щоб патріотична позиція цих каналів була зрозуміла. Бо насправді ми ж також розуміємо, що в нас канали в Україні існують і транслюють проросійську позицію. Є пособниками фактично Кремля в цьому питанні і таким чином здійснюють інформаційну атаку, інформаційну від Російської Федерації. Нам треба робити свою роботу в цьому плані. І не забувати, безумовно, про захист прав людини, прав людей, які проживають зараз в Криму. Ми маємо використовувати для цього і майданчик Ради Європи, в якому ми присутні, і наші переговори з країнами Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Європейський суд з прав людини. Тобто всі можливості, які зараз є, ми мусимо використовувати, щоб захищати українських громадян, які опинилися на окупованій території в Криму. І перейдемо до ще однієї теми. Це закон про інтеграцію Донбасу. Наступного вівторка народні депутати мають розглянути цей законопроект. І от є інформація, зокрема Іван Вінник її сказав журналістам, у законопроекті про реінтеграцію Донбасу згадки ЛДНР замінять іншим терміном – окупаційна адміністрація Російської Федерації. Що це означає і що це змінить взагалі? Я вам маю сказати, що я, як і вся наша команда Батьківщини, ми дуже детально опрацювали цей законопроект. Ми до нього віднеслися з повною мірою відповідальності. Тут має бути відкинуті емоції і абсолютно має працювати холодний розум. Чому? Тому що ми приймаємо закон, який буде стосуватися захисту, по-перше, українських військових, які обороняють Україну від агресії Кремля. Раз. Які стосуються громадян України, які стали тимчасовими переселенцями і тими, які опинилися на окупованих територіях вимушено. Цей закон буде нашою правовою позицією під час розгляду справ у міжнародних судах. І насправді цей закон має визначити, врешті-решт, і назвати речі своїми іменами. Російську агресію агресією, території окупованими, визначити правовий статус цих територій, визначити, хто несе відповідальність за цивільне населення на цих територіях на цей момент. Тобто сформувати повноцінну і адекватну законодавчу базу. Але дуже важливо захистити людей, і в тому числі наших військових. Тому ми подали велику кількість поправок до цього законопроекту. Я вам маю сказати, що по тій інформації, якою я володію, принаймні я брав участь у робочих групах, які проводилися в комітеті, що велика частина наших поправок прийнята. Які наші були поправки? Перше. Ми вимагали, щоб цей закону були вилучені всі згадки про Мінські домовленості. Це не є юридично значимий документ. Перше. Друге. Цей закон дійсно не має в себе включати згадки про ті утворення, яких не існує в природі. Це ЛНР і ДНР, а дійсно коректно буде вважати окупаційний режим Російської Федерації. Два. Цей закон має включати в себе Крим. Я шкодую, що поки що, на жаль, Банкова, мається на увазі сторона президента, вони проти того, щоб змінити назву закону.
А назва закону, на нашу думку, має полягати у відновленні територіальної цілісності над окупованими територіями. І забрати згадку в назві Донецької та Луганської областей, а просто над окупованими територіями. Крапка. Тобто і Крим вважається, І Крим, Луганська звичайно. область, І ми Донецька. там подали, до речі, це є поправка, яку я подавав разом із Борисом Тарасюком. Ви знаєте, це міністр закордонних справ в 5 урядах, міжнародник і фахівець найвищого рангу. Так от, в нашій поправці до першої статті ми пишемо, що тимчасово окупованою територією на момент ухвалення закону, в межах яких діє окупаційна адміністрація Російської Федерації, включає сухопутну територію і перший пункт, сухопутну територію внутрішньої води Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Друге, внутрішні морські води і територіальне море України навколо Кримського півострова, надра під територіями. Далі сухопутна територія і внутрішні води окремих районів, міст, селищ і сіл Донецької та Луганської областей. Тобто ми перераховуємо все, що вважається окупованою територією, включно з Кримом. І безумовно, що ми будемо все робити і домагатися того, щоб ця поправка була ухвалена. Закон має бути універсальним. Поки що є дискусія. Але де пішли на кроки вперед? Перше, пішли на тому, що в цьому законі буде згадано в преамбулі Крим як окуповану територію, і буде посилання на закон, який вже прийнятий про тимчасово окуповану територію в Криму. Буде вилучено мінські домовленості повністю. Буде Росія названа агресором і визнана російська агресія в повній мірі. І що дуже важливо, що я сподіваюся, що ця поправка знайде своє відображення повноцінно в тексті. Вона є надзвичайно важливою про те, що буде створений міжвідомчий координаційний орган з метою узагальнення правової позиції України у питанні відсічі збройної агресії та підготовки консолідованої претензії України до Російської Федерації щодо реалізації міжнародно-правової відповідальності за збройну агресію проти України. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що питання позову до Росії, воно є надзвичайно складним, бо воно включає в себе питання надр, воно включає в себе компетенції на морі, воно включає в себе території, воно включає в себе права людини. Тобто воно включає в себе комплекс питань, які стосуються різних міністерств, різної компетенції. Саме тому має бути створений міжвідомчий орган, який проаналізує всю позицію і підготує один консолідований позов, який стосуватиметься російської агресії. І цей, до речі, орган займеться найважливішим, що потрібно. Рано чи пізно відновлений буде мир. І цей мир буде відновлений справедливий на позиції України. І рано чи пізно прийде час, коли Росія буде нести відповідальність в міжнародному трибуналі і в міжнародних судах за цю збройну агресію. Що треба зробити Україні? Дуже кропітку роботу. Зібрати всі юридичні докази. І на збір цих юридичних доказів не може бути залучений один якийсь орган. Це має бути комплексна робота різних міністерств і відомств. І тому ми подаємо цю поправку. Робоча група її сприйняла, і я вдячний робочій групі за це. Я сподіваюся, що комітет винесе саме в такому вигляді документ на розгляд парламенту. Не знаю, чи це буде вівторок. В мене складається таке враження, відверто вам скажу, що для адміністрації президента було важливо, щоб був ухвалений закон, яким на рік продовжили оцей абсолютно цей неправильний закон, і він був прийнятий не у зв'язку з національними інтересами України, про особливості самоврядування в окремих територіях Луганської та Донецької областей. Так от їм було важливо це прийняти. І разом з ним, для того, щоб збити негатив від прийняття цього закону, в першому читанні ухвалили цей законопроект. Все-таки моє переконання полягає в тому, що цей закон треба серйозно доопрацьовувати і його приймати. Але я не впевнений у тому, що така готовність є і вона буде на вівторок. Будемо сподіватися. Якщо буде готовність, ми, як Батьківщина, якщо буде включений в цей закон Крим, якщо буде вилучені мінські домовленості, якщо буде Росія названа агресором, ми готові будемо голосувати за цей законопроект. От ви сказали, що адміністрація президента, вона не хоче поєднувати два питання Криму, Донбасу в один законопроект. Чому? Як ви гадаєте? Знаєте, йдуть, на мою думку, переговори, які не завжди корелюються з національними інтересами України. І, на мою думку, завдання влади
в першу чергу відстоювати інтереси нашої держави, національні інтереси, а вже потім, не відходячи від них, вести будь-які домовленості і переговори. Я вважаю помилкою те, що є побоювання включати в один законопроект і Крим, і Донбас. Це є величезна і системна помилка. І саме тому для того, щоб цю помилку виправити, ми і подали свої логічні поправки до цього законопроекту. І будемо все робити можливе для того, щоб вони були прийняті. Хто заважає приймати цей законопроект? І от ви сказали, що якщо не будуть заважати, то буде все прийнято і все буде нормально. Хто заважає? Кому не вигідний Дивіться, цей закон? цей закон не вигідний Москві в тих формулюваннях, які ми подали. Він не вигідний Кремлю. 100% я можу сказати. Росія не хоче, щоб Крим був пов'язаний з Донбасом. Росія хоче Крим вивести за дужки і хоче, щоб всі визнали про те, що це є територія Росії. Крапка. От що вони хочуть. Але при цьому Росія ніколи не відмовиться від своєї стратегічної мети, щоб Україна перестала існувати як незалежна держава. Це є мета Росії. І через таку політику Росія прагне відновити існування Російської імперії. Неважливо, як вона буде називатися. Важливо суть. З Україною як частиною цієї імперії, як провінцією в імперії. Тому насправді ми тут маємо, розуміючи цю позицію, і виписувати наші закони, і тримати відповідно нашу чітку лінію. Мені здається, що шанси на ухвалення цього закону в парламенті є. Вони будуть залежати від того, чи буде голосувати за це фракція блоку Петра Порошенка. От якщо фракція блоку Петра Порошенка за цей закон буде голосувати в повному складі, він буде прийнятий з усіма потрібними для України і нашої національної безпеки формулюваннями. Чи цей закон, до речі, я маю сказати, був готовий і на минулому тижні для розгляду, але ви ж бачите, його не поставили в порядок денний. Подивимося, що буде на цьому тижні. Ми готові до його розгляду. Він пройшов комітет і робочі групи. І коли будуть говорити, що він ще не до кінця готовий, це не так. Це означає, що існує тиск з боку Кремля, і влада піддається тиску, і саме тому побоюється ставити законопроект, який викличе дискусію в сесійному залі. З тими формулюваннями, які повинні бути в нього включені. Я їх перерахував дуже чітко. Бо якщо цих формулювань не буде включено в закон, то це буде закон, який буде вигідний Кремлю. А нам треба приймати закон, який буде вигідний Україні і нашим громадянам, які живуть в Криму і які живуть на території Донецької і Луганської областей. Тобто можна сказати, що так звані агенти Кремля у Раді працюють, і ті, які не будуть підтримувати. Ну, знаєте, це у лапках. Звісно. А чому в лапках? Да, в Верховній Раді є частина депутатів, які є агентами Кремля. Це колишня партія регіонів. Вони це не дуже і скривають. Ви ж подивіться, як вони голосують навіть за ті законопроекти, які стосуються, наприклад, наших військових, захисту цивільних прав. Вони це все не підтримують. А не підтримують чому? Тому що вони виконують волю Кремля. А воля Кремля не полягає в тому, щоб захищати соціальні права наших оборонців України. Тому вони є, безумовно. Але я вам хочу сказати, що все-таки більшість у парламенті цього скликання є патріотично налаштована. А агенти Кремля є в меншості. Хоча їхній голос деколи буває надзвичайно важливим. От приведу вам один приклад. На позаминулому сесійному тижні в парламенті голосувалися процесуальні кодекси. 4 процесуальні кодекси. Найбільший закон в історії парламенту. Поданий неконституційно, бо кодекси не можна розглядати всі вкупі, вони мають окремими бути законопроектами. Найбільший закон. До нього було більше 5000 поправок подано. Хто за нього голосував? За нього голосували БПП, Народний фронт і в повному складі колишня партія регіонів. Чому? Через те, що в цьому законі була прийнята поправка, яку подали представники Радикальної партії. І ця поправка передбачала фактичне закриття усіх справ проти злочинців, які вчиняли злочини проти Майдану на Революції Гідності. І партія регіонів колишня голосувала за цю поправку і за всі кодекси тільки із-за цієї одної поправки, яка звільняла їхніх людей від кримінального переслідування за злочини проти Майдану. Ось вам і робота агентів Кремля в цій справі. Ну от, зокрема, опозиційний блок неодноразово заявляв, різні депутати, що
цей законопроект про інтеграцію, взагалі схожі ці закони, то вони не приведуть мир в Україну, а навпаки ще більше розсварять народи. От це їх позиція, чи все ж таки, от про що ви кажете, що агенти Кремля? Їхня позиція полягає в тому, що Україна має здатися у цій війні і зробити все, чого вимагає Москва. Включно з тим, щоб припинити своє існування як незалежна держава, бо бути формально незалежною, але реально такої незалежності немає. Ну, можливо, бути як Білорусь, да, яка там є союзною державою, повністю залежною від Москви. Тобто це їхня ціль. Вони зірвали європейську інтеграцію, Янукович, їхній лідер, це зробив. Вони зірвали інтеграцію України до НАТО і противилися цьому, і бігали з шариками. Вони підписали Харківські угоди, і їх ратифікували в парламенті під димовими шашками і підняттям там рук. Вони голосували закони 16 січня в драматичний час, коли людей розстрілювали на Майдані, голосувалися закони про диктатуру в Україні фактично. Тому безумовно, що їм не вигідний будь-який закон, який робить Україну сильнішою. Їхнє завдання, щоб Україна отримала для їхнього розуміння мир, це повністю здати свою територіальну цілісність. Вони на це згодні. Я на це не згоден. І наша політична сила ніколи не погодиться на те, щоб Україна здавала свою територію або торгувала територіями. Ми цього робити не будемо. Але будемо домагатися миру справедливого. А справедливий мир полягає в тому, що територіальна цілісність по всьому периметру кордону України має бути відновлена. Якщо закон про інтеграцію Донбасу все ж таки за нього проголосують і з усіма правками і так далі, як це потім розв'яже руки Україні? Що потім буде робити далі? Ну, давайте скажемо прямо, що використання Збройних сил України в умовах проведення АТО може бути, скажу вам, дуже м'яко, використано з великою натяжкою. І те, що ми під це АТО, хоча треба було тоді вводити, от коли з'явився перший зелений чоловічок в Криму, по закону треба було вводити воєнний стан на частині території України Криму і діяти в межах закону про оборону. Ось це як треба діяти по закону. Не зробили. Потім це саме не зробили на Донбасі. І в результаті ми опинилися в ситуації, коли прийшлося під АТО включати деякі норми, які стосуються закону про оборону. Так? Тому от я, наприклад, одного з наших бійців заарештовано в Італії. Заарештовано тому, що він на Донбасі захищав Україну із зброєю в руках, а на їхню думку він це сумнівно робив. Тому я вам хочу прямо сказати, що наше завдання, приймаючи ці закони, і це, який ми говоримо, захистити українських оборонців. Раз. Друге, ми маємо покласти відповідальність за весь стан справ із цивільним населенням на Росію. Для того, щоб мати можливість подавати позови до Росії, в міжнародних судах в тому числі, з боку громадян України, які є тимчасовими переселенцями, і з боку громадян України, які тимчасово перебувають на окупованих територіях. Тобто цей закон про це. І коли буде цей закон розглядатися, якщо там будуть включені всі поправки, от ми побачимо, хто і як буде за нього голосувати. Це буде дуже добрий маркер, насправді. І я вважаю, що він потрібен. Він потрібен вже на наступному пленарному тижні, і він має зробити Україну сильнішою. Ми повинні приймати універсальний закон, який буде не одноразового використання, але який закладе підвалини для того, щоб ми не просто відновили мир, а щоб ми потім могли захиститися в повній мірі в міжнародних судах і притягти Росію до відповідальності. Дякую вам дуже за відповіді. Іван Крулько, народний депутат України, фракція «Батьківщина», був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу проанонсувати, що гостем наступної години у нашій студії буде Гліб Каневський, експерт з питань боротьби з корупцією. Будемо говорити про конфлікт між НАЗК і НАБУ. Про все це трошки згодом, а за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТR новини «Заман». Залишайтесь з нами.